Вітаю вас на каналі Дому Франка. Мене звати Анастасія Коалишин, я виконую обов'язки вченого секретаря музею. А ще я комунікаційна менеджерка проєкту «Весь Франко». Читай, слухай, дивись, який ми реалізуємо цього року спільно з Інститутом франкознавства Львівського національного університету імені Івана Франка та Львівською національною науковою бібліотекою України імені Василя Стефаника за підтримки Українського культурного фонду. У межах проєкту ми презентуємо цикл відео з лідерами думок про те, що читати у Франка, що слухати і що дивитися. У цьому випуску «Весь Франко, слухай» ми поговоримо про музичну франкіану, про пісні, створені на тексти та переклади Івана Франка. Але не лише про них, адже слухати Франка можна не тільки в піснях. У відео «Весь Франко, слухай» до нас у гості завітають Соломія Чубай, Мар'ян Пирожок, Володимир Губанов та Юрій Юсифович. Читай, слухай, дивись. Соломія Чубай, співачка, солістка гурту «Джелапіта», художниця, громадська діячка, продюсерка літературно-музичних проєктів. Соломія, привіт! Привіт! Дякую, що завітала до нас в гості. Ми записуємо цей відеоролик на галявині під Грушкою у домі Франка, де ти сьогодні матимеш концерт, який називатиметься «Поети, любов, сад», на якому ти будеш виконувати композиції з альбому «Поети. Діалог поколінь», який був реалізований, записаний в межах проєкту за підтримки Українського культурного фонду. І як в альбомі, так і в сьогоднішньому концерті буде звучати пісня на текст Івана Франка «Я не люблю тебе, о ні». Скажи, будь ласка, чому ви обрали саме цей текст для пісні? Як створювалась композиція? Як тобі прийшла мелодія? Як тобі працювалося взагалі з нею? Я тобі скажу, зараз буде такий шок. Франко дався мені найважче. Зі всіх поетів, на які я писала мелодії, а потім ми робили аранжування з хлопцями, це було найважче. У нього ж багато томів і віршів, та? І це лишилося від мого батька Грицька Чубая, весь доробок Івана Франка. Я була закладена просто. Він в мене був в спальні, в вітальні, на кухні. Напевно, я місяць жила з Іваном Франком і пробувала щось скласти. І мені навіть здається, що це була одна з останніх пісень, які, в принципі, я нарешті прийшла на репетицію і сказала, в нас є 10-та пісня. Бо перед тим це була якась просто катастрофа. Я не могла ніяк його відчути, Франка, чесно кажучи. Я постійно слухала якісь оці історії від Богдана Тихолоза про нього. Я намагалася щось ще про нього. Тобто мені ніяк не вдавалося відчути навіть, я б так сказала, автора. Та? От. І потім, коли я вже прочитала цей вірш, я просто почала розглядати Івана Франка з точки зору психології. Я зрозуміла, скільки його рвало емоційно, психологічно. То він її любив, то він її не любив, то він її хотів десь скинути, то вона йому душу рвала, то він вже її хотів забути, послати, то він вже її знов назад кликав. Я подумала, що це ідеальний вірш, так, він дуже довгий, я обирала таке, де немає хорору, знаєш, такого від Івана Франка, бо там присутня, от, бо все-таки я люблю це про любов, про ніжність, знаєш. Ось, тому, в принципі, він мені дався, дякуючи тому, що я все ж таки вивчаю психологію. І в кінці прекрасно, коли ми, що «люблю я власну мрію», що «я не люблю тебе, о ні, люблю я власну мрію», що там у серденьку на дні ще з малечку лелію. Тобто це от такий зв'язок, знаєш, вічно недолюбові від мами, видно, від батьків, і тут ти перекладаєш це на кохану. Я не люблю тебе, о ні, моя хистка лелія, не оченька твої ясні, не личенько блідає, не голос твій, що мов дзвінок мою бентежить душу, і не твій хід, що кожен крок відчути себе. Серце мушу.
пісня справді вийшла дуже ліричною і такою дуже ніжною. І я думаю, не всі знають так, що це текст Франка, але ця пісня відрізняється від решти, і вона справді дуже гарна. Бо мені здається, що Франка все-таки сприймають як цим каменярем, революціонером. Можливо, тому що я донька поета, і мені здається, що все одно в кожному поетові присутня ця ніжність, знаєш, така. І як на мене, з усіх митців поети найделікатніші. Вони такі знаєш, такі найтонші. Відчуває ніжніше. Цей світ. І взагалі оця збірка «Зів'яле листя», вона дуже надається до, власне, створення пісень. Ми знаємо і пісню «Стежечку» Христини Соловій, і «Червона калина, чого в лузі гнешся», і «Ой, ти дівчина з горіха зерня» та інші. Хотіла з тобою поговорити ще про пісню як таку. У Франка є збірка «З вершини низин», і там такий вірш «Пісня і праця», який починається зі слів: «Пісне, моя ти сердечна дружина, серце відраду, в ній горя і сліз, з хати вітця, як єдине віно, к тобі любов у життя я приніс». Скажи, чим українська пісня є для тебе? І чим важливо саме зараз займатися популяризацією, промоцією українських класичних поетів та сучасних? Мені здається, що це завжди було важливо. Знаєш, я завжди кажу українцям, що вони все ж таки ще... Можливо, зараз треба було, щоб почалася повномасштабка, щоб вони нарешті почали цінувати те, що в них є тут. Тому що ми завжди дивилися або на Росію, або на Захід, або на Європу. Я ще досі чую від людей, навіть коли я, наприклад, хочу вислати пісню на радіо, я чую, що в нас далі немає а-ля якісного контенту. Я кажу, у мене є 5 музичних альбомів. Це студії, де записувалася та ж сама Джамала, скрипка, і вони нічим, чи Океана Ельза, тобто вони по якості нічим не гірші. Але я розумію, що нас треба, щоб або було якесь Євробачення, або Голос країни, щоб визнали. Дуже, в принципі, модним є зараз серед української таких молодих поп-зірок брати українських поетів, особливо «Розстріляне відродження», звісно, Франка, бо він такий, хто в нас найбільш розкручений? Завжди ця трійця свята, ти знаєш, та Лесь, Українка, Шевченко. Франко, відповідно, але це було завжди модним в нас, в оточенні там «Плачу Єремії», «Мертвого півня», гурт «Дивні» були, які чудесно робили музику на слова Антонича того ж самого, і теж брали, знову ж таки, Франка. Просто ми завжди вважалися, що ми є андеграунд. Я навіть рік тому, скільки мені говорять, ти дуже нішева, твоя музика дуже нішева. Я цього ніяк не можу зрозуміти, тому що ніби я завжди орієнтуюсь там на Адель, наприклад, і ця музика чомусь, і вона не нішева, але ми нішеві. Тобто мені здається, що в українців ще не клікнуло ця річ про те, що нарешті ми круті, ми кльові. Я іноді десь подивовуюся полякам, які дають на радіо, просто навіть якщо це шлак, а не музика, але це є наше, то є польське. І мені здається, що коли українці скажуть, що це є українське, я це буду слухати, я це буду читати, я буду купувати українську продукцію, я буду ходити в українські музеї, тому що це є наше. Я буду це підтримувати, бо це кльово, бо це є якісно, і тоді ми зможемо нарешті вийти фінансово на цей рівень, щоб покращуватися, знаєш, як це є, і робити якісь кльові речі. Бо так, як ти зазначила, що поети «Діалог поколінь» був підтриманий УКФ, я тобі скажу, що навіть тих грошей, в принципі, було менше, і все одно ми робили більше, значно, ніж на ті фінанси. Але просто річ в тому, що хочеться робити дуже український, якісний, крутий продукт. І щоб він був реально дуже потужний. Соломія, дякую за все, що ти робиш, і за цю розмову. Дякую. Володимир Губанов – заслужений артист України, актор театру «Воскресіння» і творчої майстерні театру «У пошуку», наратор аудіофільму «Терен у нозі». Володимире, вітаю. Добрий день. Дякую, що знайшли час завітати до нас в гості. У цьому відео «Весь Франко слухай» ми планували говорити про пісні, записані на тексти Івана Франка. Але Франка можна слухати не лише в такому вигляді. Завдяки видавництву «Audio Stories» та їхньому проєкту «Терен у нозі»
такого аудіофільму з 3D-звуком, ми можемо насолоджуватися франковою творчістю у новому форматі. Принагідно дякуємо Володимиру Ольшанському та всій команді проєкту за цей неймовірний продукт, який ще поки що не завершений, але ми сподіваємося, що незабаром зможемо насолодитися в повній франковим гуцульським текстом. Ви професійний актор театру і кіно. А як вам у ролі наратора? І розкажіть, як ви отримали пропозицію цієї співпраці? І чи працювали раніше з Володимиром Ольшанським? Насамперед, з Володимиром Ольшанським я познайомився в перший раз, коли він записував аудіофільм «Біблія. Книга життя». І там я також був наратором. Від Луки це була якби така річ. Був кастинг. І я прийшов на кастинг, почитав текст, Володимир почув цей текст. І я йому сказав, що дайте мені 3 спроби. Тобто, якщо в мене не виходить, тобто я дякую і йду. Бо я не люблю брати проєкт, будь-яку роботу, якщо я не відчуваю, що я дійсно співзвучний до певної теми. Володимир подивований, так кажу, в мене не було таких, що приходили актори і, як би мовити, сказали, що дайте 3 дні, якщо не виходить, ми підемо. Всі були тільки, давайте мені роботу. Ну, я не з таких людей. І почали з Володією працювати, і я відчув, що, як і, власне, Франка Терену Назі, тобто будь-яка робота, яку Володя бере в проєкт, це не просто так, тому що того ще ніхто ніколи не робив. Або, може, робив, але дуже давно. Володя бере проєкт такий, який йому гріє серце і душу, розумієте? Не можна з холодним носом, як кажуть, підходити до будь-якої роботи. І ось така праця почалася з Володією. Ми записали це «Біблію. Книга життя», потім у нас був відеозапис в Львівському органному залі з оркестром. Ми робили такі деякі ковалки. Потім прийшов якийсь певний час, і Володимир подзвонив мені, зателефонував, сказав Володимире, що, ну, я що можу запропонувати, от є Терн у Нозі, а Франко, коштів немає, є підтримка душа дому Франка, пана Богдана, Тихолоза, там, певних людей. Чи погоджуєшся ти? Я кажу, окей, я не читав цього твору, тобто, кажу, можна почитати? Я почитав, мені він надзвичайно сподобався. Франко – це насамперед для мене, це атмосфера, це смак. Це певне відчуття, до нього не можна просто так підходити, просто не можна, тому що це треба відчути на рівні відчуття до душі, образів. Ну і, власне, я прийшов, і було дуже зимно в новій такій студії Володимира, я прийшов щось роздягнути, і з першого, в принципі, дня я записав практично повністю все, що від мене залежало. І потім я захворів на ковід, пройшов певний час, Володимир все шукав кошти, звертався до Українського культурного фонду, прописав всіх акторів, які грали певні ролі. І потім ще раз ми з Володією зустрілися, і я дописав, хто брав участь в цьому, в цій роботі і все решта. З чим були проблеми, так би мовити, це, напевно, що в наголосах. У Франка в якому творі є певні такі, ну, якби атмосферні штуки, але наголоси, окрім відчуття всієї історії, треба правильно розставляти ці наголоси, діалектичні такі речі. І тут Володимир, спочатку ми так записували, Черемош чи Черемош, отакі-такі речі, і він потім передзвонював комусь, ні, Володя, треба переписати саме ту фразу, тому що вона так звучить з таким наголосом. Але мені було це цікаво, тому що я бачив в його очах і в своєму серці, що є співзвуччя того, що нам це необхідно зробити. Необхідно цю історію подати людям без фальші, без награшу, а щоб люди поринули, окрім музики, яка супроводжує всю цю історію, передати цю атмосферу цих гір, цієї людини, яка страждає, яка не розуміє, чому її не відпускають на той світ, що... Ну, тобто все складалося, як кораль, як у Анни з вистави «Вкраденого щастя». І тому це для мене дуже цікаво роботи. І до того додаю, що я люблю брати якісь певні роботи, в яких я ще, ну, ніколи не брав участь. Все для мене новина, тому що Володя тоді перший раз запропонував «Книга життя», «Біблія», потім «Терен у нозі» Франка. І він бере такі речі, які
Ну що він каже, що я без них не зможу жити. Тобто мені треба саме цей матеріал. Бо багато режисерів, на превеликий жаль, на сьогоднішній день беруть роботи, тому що, мовляв, ці роботи ніхто не ставив. От тому я і візьму ту роботу. А як я зроблю роботу? Як подам я цей матеріал людям, глядачу, хто потім буде дивитись чи слухати мене? Це вже не важливо. Це головне зробити те, що ніхто ніколи в житті не став. Оце перша причина проблеми цих всіх людей, які беруться за будь-який матеріал, тим паче, як за Франка. До нього не можна просто так братися. Його не можна просто так. От тому що не ставили цю річ там. Не будемо зараз уточнювати, там, не давячи, ми дивилися так, не так давно. Певні. Тому що от, ніхто не ставив, от я і беру цю роботу. Так не можна. Ну, тобто ми боляче робимо в першу чергу Франку, який спостерігає за цим всім, історію, яку беруть його роботи. Ну і самим собі ми обманюємо самих себе в таких варіантах. І тому, якби мовити, а у Володимира я йому довіряю, він чує мене, я чую його. Ми розуміємо історію, яку ми хочемо дати продукт людям з сучасним смаком, як ми сьогодні відчуваємо Франка, якби сьогодні от він був серед нас тут, і ми сьогодні маємо так його представити. Тому мені було надзвичайно приємно працювати в цій роботі. І найголовніше, що в таких роботах не можна награвати. Ну, бо наратор, тобто людина, яка спостерігає за історією, там не можна там, тут треба відчути, тут треба пропустити через себе цю історію. Для того, аби спокійно відчути цю велич цієї історії. Що хотів сказати Франко в цій історії? Що він хотів, на чому акцентувати певні речі? Що хочу сказати я сьогодні? Як я відчуваю цю історію? Я як актор, як людина, як митець? І напевно, що на такій не псевдочесності, а на таких штуках, як відчуття, як творення образу в голові, тоді відбуваються, як мені так здається, справжні речі. Тоді воно варто уваги, тоді воно лишиться в думках людей, вони будуть про це ще раз думати, ще раз прислуховувати такі історії, тому що там немає фальшу, там є Франко, і є люди, які відчувають його сьогодні таким, яким він сьогодні мав би бути. Дякуємо, ваша рефлексія дуже цінна. І насправді під час презентації аудіофільму в театрі імені Лесі Курбаса ми говорили про те, що цей проект є важливим тим, що він передає наживо весь колорит, всі звуки Криворівні, власне, там, де відбувалась дія твору «Терен у нозі». І знаємо, що Володимир Ольшанський разом з командою їздив в такі мандрівки дослідницькі і записували, власне, той самий звук Черемоша, звук трембіти, скрип дверей. Тихо! Ну та будьте тихо! Скажіть! Може, я комусь догурив? Та ні, Миколу. Ніхто з нас не носить гніву в серці на тебе. Не плети дурниць, 60 літ я обходився без лікаря. То й при смерті обійдуся без нього. Чи ви їздили також в ці мандрівки? Чи ви записували свої кавалки тексту в суто в студії звукозапису? Я, на жаль, не їздив, бо я був тоді в той час, перебував на фестивалях міжнародних театральних в Європі. Але, наприклад, Володимир, коли повернувся з цієї подорожі, то він давав мені слухати певні речі. Перед тим, як ми починали писати, він мені давав атмосферні штуки, що вони вже записали. Звук Черемоша, чи трембіта, чи якісь нотки музичні, щоб він потихеньку вводив мене в ту атмосферу перед початком роботи. Ну, окрім того, що я сам вдома готувався до таких речей, тобто я налаштовував себе на історію, я пропускав її через себе, бо я не можу. Є люди, які технічно можуть це подати. Я не люблю, хоча кажуть, Володимир, це неправильно, не можна пропускати все через себе, ти згориш дуже швидко. Ну, тобто, і я кажу, значить, так має бути. Все написано там.
Ось. Я пропускав це через себе, а Володимир тільки допомагав мені якби такими музичними речами, налаштовував мене на подальшу історію. Тому я записував, на жаль, я би залюбки побував би в цих експедиціях і побував би серед тих людей. Тобто, ну, це важливо, це дуже важливо. Ось. Але я писав, власне, свої ковалки в студії. Дякуємо за вашу участь в цьому проєкті, бо насправді він є дуже важливим, і ми дуже хочемо, щоб він в повній був представлений в завершеному вигляді, щоб і ми, і наші гості, і читачі, і слухачі видавництва могли ознайомитися з цим твором повністю і прослухати аудіофільм, де б вони не були. Дякую. З Богом. Мар'ян Пирожок – український музикант і художник. Популяризатор української мови та поезії, засновник музичних гуртів «Гич-оркестр» та «Пиріг і батіг». Мар'яне, вітаю в Домі Франка. Дякую, що знайшли час в своєму напруженому графіку і завітати до нас в гості. Дякую за запрошення. Я з задоволенням завжди. Я люблю до вас ходити, тому так, міг було відмовитися. Ви справді частий гість Дому Франка. І навіть минулого року ми мали виставку вашу разом з Юлією Долинською «Сотворення світу», яка нас дуже вразила, і ми вважаємо цю виставку однією з найкращих за минулий рік. Але сьогодні у відео «Весь Франко слухай» ми говоримо про музичну франкіану і говоримо про пісні на тексти Франка. У 2011 році ви створили гурт «Гич-оркестр», в репертуарі якого є альбом під маркою Івана Яковича. І що цікаво, там зібрані пісні на франкові переклади. Розкажіть трошки про цей гурт, можливо, не всі наші глядачі знають про нього, і чому саме переклади Франка, чому не оригінальні твори? Ну, оригінальні твори, вони так мали певну популярність в колі виконавців, і ну, багато хто виконував, ну, і були навіть твори, які там, які аж надто популярні, які там декілька виконавців виконували один той ж самий твір. І тут сталося автоматично, просто я досі продовжую так само працювати, власне, якимось на інтуїтивному і автоматичному рівні. Тобто це ти гортаєш просто книжечку, у мене так втрапилось, що ось цього 20-томника такого Франка, не дуже популярного. Тобто якийсь том був, власне, перекладів тільки. Ну, тобто їх багато, просто я гоп, беру і відкриваю том перекладів і починаю його гортати. І зупиняєш все автоматично на якомусь там перекладі, починаєш в нього заглиблюватися. І я просто зачарувався, власне, як Іван Якович адаптує, тобто під наші реалії і взагалі під нашу мову. Ну, бо я, власне, оце от на чим працював, від чого захопився, власне, що це були якісь різні фольклор народів світу. Так? Там староісландські балади, португальська народна пісня, італійська народна пісня, китайська народна пісня. Тобто це такий от фольклор. Тобто він поціновувач фольклору, як Іван Якович, навіть, там, наскільки пам'ятаю, поступаючи на перший курс, вже мав там 800 одиниць зібраних народних пісень, власне, тільки свого. Фольклор, етнографія. Так, і тому йому це було притаманно і так, і він так би адаптував так, що ти, от, наприклад, там, як ми от виконуємо там італійську народну пісню «Смерть вояка», як він там ще зробив коментар, що вона дуже схожа на українських про смерть козака, і коли ти от говориш там людям, що от зараз будете слухати італійську народну пісню, то до кінця твору ти забуваєш, ти слухав італійську народну, бо вона, ну, дійсно так співзвучна з нашою історією, навіть він так це перекручував, що вона вже перестає для тебе бути, ну, чимось не з того краю. Цієї ночі в 2 години я почула плач великий себе, плач Павла Гулельма. Бравий той Павло Гулельма, тяжко ранений у битві, промовля до своїх друзів. Ой, прошу вас, браття, друзі, ой, прошу вас, та благаю, викопліть мені могилу, так широку, як глибоку, на вершку ж могили тої, проробіть мале віконце, у яке покласти можна все моє вояцьке вбрання. Це мені дуже в ньому подобалось. Ну і, власне, його оця адаптація, скажімо, як він там не
не використовує прикметник ельфійський, він використовує ельфівський. В ельфівській, ну, тобто це ельфів, належить ельфам, тому воно ельфівське. Ну, тобто я от таке побачив і думаю, було б класно, якби Іван Якович взагалі там якогось володаря перснів перекладав, і це було б, ну, вау, мабуть, найкрутіший переклад. Ну, чомусь мені тоді так ще теж здавалось. Та я досі впевнений в цьому, що так би воно й було. Ну, і дуже мене захопило, і тому відразу почав опрацьовувати це музично. Так би навіть відштовхуючись від країни, з якої, власне, цей твір, тобто навіть якось щось десь так. Або навпаки, тобто, наприклад, там пісня про Асберна, власне, там якесь описано теж дуже таке яскраве явище, як дівчинка вишиває своєму обраному сорочкою. Це вся пісня, це опис того, як вона її вишиває, тобто якийсь певний оцей такий староісландський сорочка-оберіг. Тобто і теж вишиванка, і ми там адаптували це ближче до якоїсь там такі модернова гуцульська, скажімо, співанка. Ну там початок на гуцульський був, потім вже так потихеньку, ніби таке щось теж близьке до нас, і але власне з якоюсь модернізацією. Ну це вже от сам твір дає. Ну я так орієнтуюсь завжди, щоб твір мені продиктував якісь певні музичні вже наративи. Тобто я не нападаю на нього музикою, він на мене нападає твором, і відразу з'являються якісь такі речі. Ну я в принципі тактику цей підхід не змінив. Він в мене так і досі продовжується. І от. Власне, захотілося нам зробити оцей альбом, і ми його назвали під маркою Івана Яковича. Власне, це такий у нас був товариш старший Федьо з Верховини. І це він до Павла Васильовича, нашого гітариста Павло Васильович Мигаль. От він з такими бусами ходив, і він говорить: Павло Васильович, ходи, пройдемося по Верховині під маркою Івана Яковича. І ми вирішили, що це дуже гарна фраза, і ми альбом теж назвали під маркою Івана Яковича. Навіть вже так відразу говоривши про концепцію назви. Так що такі от справи стосовно от перекладів і стосовно того, як ми там їх опрацьовували. Дуже довго працювали над китайською народною піснею, бо вона триває понад, ну, скільки пам'ятаю, десь 9 хвилин. Тобто і це теж ми там собі так дозволили розгорнутися вперше аж настільки кінематографічно, бо там теж така епічна драма. Власне, ніби це якраз і є сюжет анімаційної стрічки «Мулан», ну, тобто от дівчина-воячка, власне, це так дивишся, ага, от, це вже дуже стара історія, ще Іван Якович її переклав. Ну, я думаю, що він, напевно, її з німецької мови перекладав, власне, не з китайської, бо, наскільки я знаю, китайською він ніби не володів. От, але, хоча всяке може бути, може, це приховував, просто ми цього не знаємо. От. Отак воно все виглядало на цей момент. І ми втішення, це якраз ми допрацювали цей альбом, дуже довго над ним працювали. І, власне, на студії «Шпиталь Рекордс», де я досі продовжую працювати. Тобто це ми з Лесиком, зараз він навіть у нас перкусіоніст. Ну і, власне, Маркіян Турканик, який в «Пиріг і батіг», він теж присутній з гич-оркестру і теж присутній на цьому альбомі. Тобто це от ми тому дозволяємо зараз собі виконувати цей твір «Смерть вояка», який я вже згадав вище. Бо дуже він так би щемко перегукується з нашими реаліями, і вже зовсім ти тепер відчуваєш по-іншому, коли є якісь певні такі речі відбуваються, ти просто сприймаєш якусь річ. Вже навіть якщо вже дійдемо до такої складової, як якийсь історичний факт. Тобто, от смерть вояка, там загинув вояк, бо були колись такі часи, а зараз ти бачиш, це відбувається зараз, і ти переживаєш вже цей твір зовсім іншими органами чуття. Ну, тобто, тут вже включається зовсім інше сприйняття і трактування його, ну, не як історичне, а як щось, що відбувається вже і зараз. І це дуже теж такий якийсь аспект, що от буває таке от в світі, що щось от не міняється, воно коли щось стається, то воно виглядає завжди от так. Ну, це просто мега круто. Жанр співаної поезії є зараз досить популярний. І ваш гурт «Пиріг і батіг» є одним із стовпів цієї творчої діяльності. Розкажіть детальніше про діяльність гурту і про те, як ви вибираєте поетів. Тобто це мають бути маловідомі, на ваш погляд, особистості української літератури і культури загалом. Здебільшого, так би, орієнтир на маловідомих і орієнтир, власне, на певно таку навіть географічну складову нашого краю. Тобто я ще дивлюсь на мапу, дивлюсь, звідки був цей поет, мені хочеться охопити всю країну. Ну, тобто, і як ми ще починали, власне, з гіч-оркестром колись от ми от, так би, теж працювали з співаною поезією і називали тоді це «Популяризуємо справедливо забутих поетів». Тобто ми співали з Сюрою і Течіною, бо воно, типу, зараз вже так, зараз вже ці імена знов, так би, дуже-дуже на поверхні. А тоді це було, ну, не так, щоб аж всім дуже цікаво. Тобто це було, ми собі взяли за мету, що ми собі от працюємо над таким матеріалом. Трішки фольклору, трішки свого навіть матеріалу було, воно таки було трішечки намішано. Можливо, там не повністю була пробудована якась така структура, яка вже, ну, еволюціонувала в проект «Пиріг і батіг», так би, та, що ми там беремо одного автора. Ну, хоча от останній альбом та під маркою Івана Яковича, він, власне, вже є таким натяком, як би я хотів працювати і надалі, що ти береш одного автора, і от його декларуєш, власне, якийсь певний його
доробок, поетичні переклади, не там трошки поетичного, трошки ще щось. А власне такий конкретика в тебе є от перекладів, ти подаєш це так. Ну там вже потім, власне, проект «Пиріг і батіг» був заснований, коли ми працювали над поезією співаною Степана Васильовича Руданського. І, власне, обирав я тільки поезію, яку він написав в часи Кріпаччини. Тобто це кріпацька готика, яка про себе це називав, воно дуже так щемке. І, тобто це зовсім інше Руданське, якого нам декларували. Тобто навіть поет відомий, так, але відомий зовсім іншими речами, а не тими якимись певними такими глибинними поетичними рядками, які, ну, просто вони не були на поверхні. Так би так, от. Ну і в нього дуже я теж захопився, перечитував його листування і, зрештою, щоб пізнати його живопис і його якусь певну сутність. Коли ти працюєш над альбомом, то ти відразу ніби робиш це таким чином, що ти оповідаєш про життєпис цього поета його ж поезію. Ну, як зрештою, потім із Антоновичем ми теж проробляли таку концепцію. Ну от зараз оце, що ми працюємо, власне, після повномасштабного вторгнення, вишукуючи у тих поетів на географічній мапі нашій, щоб показати людям, що всюди були поети і писали українською мовою. Тобто в нас, як з оркестром, була оця річ, що ми декларуємо несправедливо забутих поетів і водночас популяризуємо українську мову. Тобто це дико звучить і звучало тоді ще дикіше. Ну, тобто зараз воно вже логічніше навіть звучить, а тоді це, типу, популяризуємо. Та, тому ми з'їздили, у нас був один тур у 2012 році, ми побували і в Донецьку, тобто в перший раз в Харкові я побував. От. Ну, тобто і зараз, якщо порівняти Харків 12-й рік і там 2022, як там ми приїхали, то це зовсім два різних міста. Тобто Харків 20-х починає вертатися, який був тоді в 20-х роках. Тобто от зараз він виглядає за цим дуже приємно спостерігати. Я дуже люблю туди їздити, до Харкова, і відчуваю себе там як вдома. Ну і, власне, там працювало більшість поетів. Матеріал чиїх я опрацьовую музичною, тому працювати навіть над матеріалом там, власне, просто дуже якось щиріше виходить, скажімо, правдивіше. Так? І ми навіть плануємо це от два наступних подзвони, власне, писати в Харкові. Я сподіваюся, це вийде. От, аби так наблизитись ближче до цього простору, в якому це все писалося і відбувалося. Тобто ти вертаєш цю поезію на це ж місце, власне. І нагадуючи, що колись вона тут писалась, от ця мова, якою тут працювалось, от воно все відбувалося тут. Ну, тобто це дуже важливо для мене теж, і люди, коли це збагнуть. Ну, тобто якийсь я, скажімо, за пришвидшену українізацію, але, власне, в жодному разі не в агресивній формі, а в тій ніжності і акуратності, бо, на мою нескромну думку, Україні не потрібні українці на вимогу, а, власне, усвідомлені люди, так? А не просто, типу, все, чому ти так досі розмовляєш російською? Ну так буває, так. Це може тебе тригерити, коли вже третій рік війни, але я все рівно, ну, не міняю свою форму подачі. Воно все ніжно-делікатно, вона працює, тобто ми от часто ж їздимо, буваємо в Харкові, я вже сказав, дуже люблю це місто і регіон, тобто я, мабуть, Харківщину об'їздив більше, ніж Львівську область, скажімо так, от ми там деокупаційні тури мали. І ти завжди бачиш оцей підхід акуратний такий, ну, навіть трішечки едукаційний, там ми ж проект свій позиціонуємо як не розважальний, а освітній, скажімо так, просто я от... Дитину в поезію можна закохати музикою набагато швидше, аніж просто, ну, якимось декларуванням. Хоча зараз, як ми вже мали таку дискусію з друзями, що от так сталося, що в нашому краї саме популярний жанр – це поезія. Ну, тобто всі хочуть писати поезію, всі її полюбили, всі хочуть її і читати, і співати, і як хочеш використовувати, і зробити з неї театральні дійства, перформанси. Ну, тобто поезія – це самий популярний жанр в Україні. Я не знаю, чи є ще така країна, де поезія настільки популярна, як в нас. Тобто, ну, мені це дуже, я з цього утішений просто вщент. Тобто, от, особливо зараз. Особливо зараз, коли ти приїжджаєш на Схід, кожна дитина там, ну, тобто це дуже, я дивлюся на дітей, які це розвиток. Ну, тобто дивишся от на людину, яка от що там, ну, вже можливо її не змінити. Тому от дуже важливо, от, власне, працювати з дітками, дивитися, як вони розвиваються. Тобто, от дітки так настільки свідомі, що це, ну, якось стає на душі тепліше і є якась така певний вже натяк на майбутнє нашого краю, який би ти хотів бачити. Та в цих діточках він так би от формується. І за цим хочеться і спостерігати, і допомагати, якби раптом що. Тобто це дуже класно. І там діти настільки багатофункціональні, тобто дитина має і малювати, і написати пісню, і, ну, власне, і поезію, все це виконати. Ну, тобто це хочуть встигнути все, і все відразу, і все в них, ну, виходить. Це просто клас. І водять, наприклад, своїх батьків на мовні курси, скажімо, навіть таке явище є. Дітки водять батьків своїх, та, щоб от вони розмовляли. Ну, це типу от клас. Я за цим спостерігаю, це цей процес, я хочу в ньому
хочу в ньому перебувати. Бо тут, так якби Львів з Львовом все зрозуміло, так, а от зі Сходом, так, зі Сходом, це типу, ну, мені, ну, по-перше, я досліджую, власне, цей регіон, ну, з поетичної точки зору, так, і тому ти ще приїжджаєш туди і бачиш ще таке от непересічне, дуже гарне, ну, як воно насправді, воно логічне це явище, так, але, ну, наскільки я вже років в цій темі і скільки надивився усього, знаєш, то от зараз це якраз час, який от я можу порівняти, бо я це не просто почав робити після повномасштабного вторгнення, а вже задовго до, скажімо, навіть до 2014 року я цим почав займатися. І тому цей процес, який набирає обертів, я можу сказати, що зараз це вау. Мар'яне, розкажіть, будь ласка, про культурний десант. Чи берете в ньому участь і які міста вже відвідали? Ну, на жаль, таких досвідів було небагато, але хотілося б, щоб їх було більше. Так, ми цьому якомога сприяємо, так би так. Просто коли випадає нагода їхати в Харків, обов'язково там телефонуємо. Або, скажімо, є друзі, там, які мають свій реп-центр, то ми відразу з ними узгоджуємо, коли там зручно, бо в них є виступи тільки музичні, скажімо, в четвер і п'ятницю, так, бо там є певна програма, певний такий курс на цілий тиждень, та, і в них оце, от, ми вибудовуємо вже собі заздалегідь якісь певні ці речі. Ну, з культурним десантом, так, це у нас було три поїздки, це була Харківщина і одна поїздка, та, одна поїздка це була, власне, в Слов'янськ, там в двох локаціях у нас були виступи, і це ще й був такий, такий непересічний аспект, що, власне, на харківському напрямку в культурному десанті друзі львів'яни, тобто Артур і Антон, і ти такий, ну, яких не бачив ти роки. Скажімо, там, з часів пандемії, так? А ти ще з ними можеш і помузикувати разом з рештою, і власне, і побачитись просто, ну, бо це теж завжди щемко, знаєш, пообійматися при зустрічі. І, скажімо так, якщо перший раз, ну, відчуваєш якийсь певний такий дискомфорт в плані того, що ти в цивільному, так би ми цивільні резиденти культурного десанту, ну, як говорять, зрідка. От, і так якби, і все решта це люди військові, то, ну, якийсь певний тобі соромно, чому ти ще досі, ну, не по формі, знаєш, і такий от аспект був. Але зрештою жодного разу не було ніяких, скажімо так, зауважень і зневаги, так, ну, якоїсь такої. Ну, бо там я можу зрозуміти людей, бо зараз от дуже в нас не конкретно і з мобілізацією, і з демобілізацією. Ну, тобто є от проблематика така, та, і там військові є, ну, вщент змучені. Але воно так працює з культурним десантом, що є люди, яким, наприклад, вже аж надто стомлені, ну, там, бо різні можуть бути, бо, там, проблеми, там, після, скажімо, ти повернувся з нуля, так би, та, і тобі взагалі не до цього, ти хочеш просто полежати і відключитися, тобто я такий, ти можеш зрозуміти цю певну річ. А є люди просто, які, ну, супер дуже спраглі, і це завжди якась така сатисфакція, що я просто зрозумів, що так, це дійсно, це треба робити, це важливо, людям це просто необхідно. А і коли ми перший раз їздили, це про пиріг, бать їх ніхто не знав, а тут же зрештою, коли от ще стала популярною пісня «Гаї шумлять», це вже зовсім інший аспект. Тобто, коли ми от були, і це вже, власне, ми були в Слов'янську, і там до одного військового приїхала ще жінка, і він такий: «Вау, дивись, це треба було приїхати в Слов'янськ, щоб потрапити, типу, ну, от на порога». От, типу, таке буває. Це теж такий, ну, дуже, дуже такий щемкий, власне, досвід. Ну, і це треба робити. Ну, просто, якщо є змога в когось, тобто ви їдете на схід, обов'язково десь там сконтактуйтесь і пропрацюйте оці речі. А в містах, яких це, типу, складно сказати, бо тому що це з техніки безпеки, ти не знаєш, в яке ти місце їдеш. Ну, тобто, якщо Слов'янськ є, типу, да, ти їдеш в Слов'янськ, але там локації, де ти був, звичайно, вони там засекречені. І, власне, деколи там ми там от грали на Чугуївщині, але де ти був на населених пунктах, ти його не знаєш, бо тому що ти їдеш на машину, і навіть ця машина, яка їде, вона теж не знає, куди їде, бо все має бути, типу, ну, пропрацьовано, власне, так, щоб без, як мінімум, було ризику. Ну, тобто, це ж все-таки вже ближче до фронту, і тому не треба декларувати оце от певне скупчення людей, хоча їх завжди небагато, тобто це теж техніка безпеки, що там цих людей небагато, ну, власне, і тому ці виступи відбуваються по декілька навіть на одній локації, що там для одних людей заграв, тут для других трішечки далі вони зібрались, там для третіх, там, ага, трішечки давайте тут змінимо локацію, ну, воно все дуже, я не знаю, ну, мені здається, такі речі можна розповідати, бо тут я не видаю якихось певних таких таємниць якогось певного дуже аж такого штибу. Та? Це просто я розповідаю роботу культурного десанту, вона дуже грамотно була побудована, те, що я спостерігав, і мені це дуже подобалось. Власне, якщо хтось думає, що там, о, як це їздити, чи там страшно. Ні, це все дуже організовано і
ти просто їдеш і виконуєш теж свою якусь роботу, і ти вже підпорядкуванням, власне, тих військових виконуєш якусь типу, ну, накази. Тут ми приїхали, тут ми виходимо, тут зараз граємо, все збираємося, тут ми сідаємо, їдемо там туди. Все дуже просто і чітко, і зрозуміло. І... чітко, зрозуміло, як ми любимо. Все, як ми любимо. Ну, тобто, я таке люблю, в нас теж, ну, проєкт має теж свій такий якийсь догмат своїми правилами, тобто якась чіткість, тому якась дисциплінарна складова, це, ну, це невід'ємна частина. Якщо ти хочеш щось робити, то має бути постійно присутня в тебе дисципліна, бо інакше, ну, чим ти займаєшся, як ти це пропрацьовуєш. Інакше не робить. Дуже вам дякуємо за цю розповідь і за все, що ви робите, за всю вашу творчу діяльність і щоденно. Дякую. Дякую, що завітали, і обов'язково до зустрічі в домі Франка. Дякую. Юрій Йосифович – український співак, популяризатор автентичних пісень з різних регіонів України, засновник гурту «Йосифович Рок Бенд». Юрко, привіт! Вітаю тебе в домі Франка і дякую, що знайшов час завітати до нас у гості. Дякую, радий бути в домі Франка і в моєму домі якоюсь мірою теж. Твоя історія співпраці з домом Франка є досить тривалою. І розпочалася, якщо я не помиляюся, ще 2020 року, коли ти в складі гурту «Курбаси» мав такий спільний проєкт з домом Франка, як музей людей, дім, храм, форум, в межах якого був записаний поетично-театральний перформанс «Чим пісня жива». І записувався він тут, в цьому залі. Ми на Ютубі маємо відеозапис тих подій і маємо навіть одну з найкращих композицій на нашому Ютуб-каналі – «Скрипливі ворітечка», які мають вже понад 120 тисяч переглядів. Скрипливі ворітечка, після того проєкту була «Легенда про вічне життя», вистава, яку ви поставили в межах проєкту «Франко Революшн». А за тим ще й був перформанс «Франко без меж». Розкажи про своє знайомство з творчістю Франка, про початок співпраці з музеєм та який проєкт можеш назвати улюбленим? Співпраця почалася ще в дитинстві в Дударику, коли ми співали багато Франка. Така більш усвідомлена, власне, відбулася тут спільно з домом Франка, з Курбасами, з зануренням в тексти, пісні на слова Івана Франка. Був цей вечір «Чим пісня жива». Ми шукали пісні, які існують, на слова Франка, пісні, записані в експедиціях, народні пісні, які Іван Франко записував. Так само вірші декламували, таке це поєднали. Такий вечір. Було гарно, такий салон по Франку. І фактично з тих пісень, які ми тут дослідили, вибрали і співали, теж за підтримки, за поштовху дому Франка ми записали диск. Це фактично те, що об'єднується Франком. Пісні на слова Франка, пісні, зібрані Франком. Це було в той же рік, коли ми робили виставу «Легенда про вічне життя» за підтримки Українського культурного фонду. А які композиції з того альбому ти продовжуєш виконувати сольно в своїй кар'єрі? Досить легко мені дався текст «Бувають хвилі». Під час підготовки цього вечора ми працювали з різними віршами.
мені він сподобався настільки, що відразу згадалася мелодія пісні корсиканської. Я в той час ще не відважувався писати мелодії до пісень, то я тако поєднав ту мелодію корсиканську і текст Франка, яка мені вона добре лягла, і її співаю. Ти маєш в своєму репертуарі дві композиції на тексти Івана Франка: «Місяцю князю» та «Бувають хвилі». А «Місяцю князю» навіть виконував Ловрані в Хорватії під час відкриття пам'ятного знаку Іванові Франкові. Ми, ну, взагалі їхали так далеко, щоб там більше співати. Ми готували і те, і те, і те. Але вийшло, що тільки ця пісня там була поважна публіка і протокол. Не дали більше поспівати. А ще ти маєш у своєму доробку дві пісні на тексти Богдана Тихолоза, директора Дому Франка. Якщо ми вже говоримо про Франка, поговоримо про франкознавця. Розкажи, як створились ці композиції? Що спочатку з'явилося? Мелодія в твоїй голові чи текст від Богдана? Як склалась ваша співпраця? Я багатьом речам завдячую Богданові. Перша пісня «Бий» — це було моє прохання, і на нього Богдан блискавично відгукнувся, і я мав якісь елементи мелодії і кілька фраз, які треба було продовжити. Така була гра. І Богдан дуже гарно їх не те, що продовжив, а текст, який можна показати людям, перетворив «Бий, щоб жити», так, цю пісню, яку я люблю з людьми співати. А другу пісню «Молитва воєнних ночей» — це вона почалася з тексту Богдана. Богдан казав, що таке йому по ночах написалося, важливі слова, і вони справді дуже прості і трепетні, і охоплюють те, про що ми часто в неспокої дня чи ночі думаємо, ну, люди в цілій Україні. І вже відштовхуючись від того тексту, я зробив досить просту мелодію, аранжування, та й заспівав її. І це є для мене одна з таких найцінніших пісень, можливо, за весь час, які я зробив. Господи, тих, хто в полі оборони, від недолі відвражує, злої волі від зневіри і втрат, міцю їх душі наповни, воїв, героїв, жертони, жаром серця невгамовні, скріпи їх силу стократ. Дякую тобі за цю розмову і за співпрацю з Домом Франка, за прихильність до нашого музею. Завжди чекаємо тебе в гостях. А я дякую за те, що Дім Франка в особі вас надихає, підштовхує, стимулює, кличе, розвиває з нічого, створюючи цілі великі ідеї, світи. І добре мати такий вітер у спину і таке плече. Дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. І до наступних зустрічей на цьому каналі і, звісно, на Галявині під грушкою. Читай, слухай, дивись.